На Дніпропетровщині побудують найбільшу в Україні сонячну електростанцію. Про це на прес-конференції заявив радник губернатора Віталій Литвин. За його словами, обласна влада вже уклала меморандум з ірландським інвестором. Іноземна компанія готова вкласти в проект 250 мільйонів євро. Встановити сонячну ферму планують у Павлоградському районі поблизу села Левадки. Станція займе 500 гектарів, а будівництво триватиме щонайменше 2 роки. Це вже третє подібне підприємство в області. Дві інші сонячні електростанції працюють у Нікополі та Підгородному. Зараз іде опрацювання техніко-економічної документації, тобто для проєктів такого масштабу необхідно пройти дуже значні такі зробити кроки з опрацювання технічної документації. Будівництво якраз таких проєктах, як на диво, займає меншу частину часу, тому що конструкція панелей, вона вже досить швидкий процес.